Дорога козинка, у мене вшистко в пожонку. По підписанні умови поміндзе Пілсудським і Петлюром вальчимо разом з українцями пшечівко большевіком. Добже нам ідже. Мам надії, що ж вкрутце доїдемо до Києва і забачимо чебе, Олю і Вінка. Твой кузин я. Як мислиш, удаємося визволити Київ? Хто ві, але матка мовила, що большевіці соузенерували і приготували ще в доміцефалі. Яні? День добрий, дівчини! Але як досталіще ще до Києва? Трамваєм!